Всім доброго дня, з вами канал GameZone, я Олександр. І в нас сьогодні на обзорі нові моди, які буквально недавно були зроблені. Можливо, вони вас зацікавлять, і от ви захочете їх собі додати в ігру. І так, перший в нас ось такий МТЗик. У фінішній, дуже прикольна моделька. Все анімоване, все дуже чітко зроблено. Пшеничний такий трактор. Досить сильний на тягу. Можна їм багато чого робити в ігрі. Їде. Їде хорошо. 26 максималка для усуничного це. Ну, для усуничного з такою усуницею це нормально. Я так думаю. І тракторець, ціна його зараз. Так, це він в середніх. Ну, я виставив 5 мільйонів гривень. Ну, у мене валюта в гривні переведена. По дефолту я не пам'ятаю, яка там ціна. Ну, в будь-якому випадку ви зможете її змінити. Так, це ось цей. Потім ще такий Т-150. Він на малюнку тут зобразений вже не як старий. Ви просто, ну, додаєте його в ігру і от буде у вас ось такий трактор. Це вже модифікована версія. Ось такий. Тут двигуна можна поставити. Три штуки на вибір є в нас. Один з яких на 240 коників, такі як і в Хетезі. ХТЗ із ось такою кабіною нових випусків. Восьмициліндровий двигун. Працює 1С. Там двері відкриті, таке всяке. Колеса тут, ну, такі як в К700 стається. Навіть нібито і більші, навіть трошки. Ні, десь як в К700 якраз. Швидкість 35, більша, ніж в стандартних Т-150, але менша, ніж в ХТЗ. Теж такий цікавий досить трактор. Так. Усеничний. Тут теж 1С є, я не знаю, чому вона. А, ні, працює. Тут навіть можна щось тут відкривати. Я не знаю, для чого це. Нічого ж не покласти туди. Теж такий ХТЗ, непоганий трактор. Да, деталізація тут не на найвищому рівні. Але думаю, з часом модифікацію підтягнуть. Хоча і зараз вона досить іграбельна, так можна сказати. Так, ну і останній на черзі, і самий більший, і самий мощний трактор Ростельмаш. Гляньте, який він великий. Я навіть не знаю, чи є він в реальності. Може в одиничних екземплярах. Тут двигун. Порядка 500 коників. Противовеси стоять. Ось тут він знаходиться. Ось такий трактор. 420 коників. Двигун написано. Ну, досить непогана моделька. Максималка мені подобається, 57 кілометрів. Це багато, як для вітчизняної техніки. Мабуть, він буде мощний. Ну, звісно, да, я тут десь чуть не так проїхався. Ну, їде трактор, ой-ой-ой. Через любе болото. Навалює добре. Як написано, 15 тонн він важить. Не знаю, буде? Ні, з виду буде ще й більше. Особливо ці противовеси, мабуть, тут на тонну. Ось такі в нас були модифікації на обзорі. Щоб їх скачати, треба, щоб спершу під відео назбиралося всього. Попрошу вас 100 лайків, і тоді я викладу ссылки.
і ви зможете їх безпроблемно скачати. Дякую вам за перегляд. Ставте пальці вгору, підписуйтесь, звісно, на канал. Якщо може, навіть, можливо, навіть і менше 100. Ну, просто, щоб відео вийшло не дарма, щоб от була активність, щоб от хочу, щоб ви поставили мені 100 лайків, і тоді будуть ссылки на скачування. Так що, дякую за перегляд, всім всього доброго і до побачення.